Доброго ранку всім, хто вивчає фізіологію з нами. Сьогодні я записую відео до практики 2. Воно стосується саме визначення груп крові. І ми з вами повторюємо спочатку лекційний матеріал по плану. Ми з вами ще не обговорювали згортання крові, і саме потім ми перейдемо до встановлення груп крові у різних видів тварин і подивимось, як визначати групу крові у людини. В робочому зошиті ми виконаємо лабораторні роботи і подивимось відео до них. Це буде робота 2. Визначення груп крові на сторінці 9. На сторінці в Moodle ми продивимось відео 3.7. Ще раз нагадую студентам, які навчаються після закінчення технікуму, це відео буде під номером 1.7. Визначення груп крові та резус-фактору. І визначення груп крові та резус-фактору це відео під номером 3.6 або 1.6. Робота 3 це визначення швидкості сідання крові, саме на сторінці 11. Відео, яке ми подивимось, є на нашій сторінці в Moodle. Воно під номером 3.5 механізм гемостазу або 1.5 таке ж саме відео механізм гемостазу. Згортання крові по Сухареву і також ми подивимось відео антикоагулянти. Ми вже згадували цей клас речовин на попередньому відео, коли з вами обговорювали, як приготувати плазму крові і які речовини саме відносяться до цих протизгортаючих, ви можете подивитись відео. Крім того, на сьогодні буде коротеньке завдання. В системі Moodle ви можете спробувати виконати тест 11. Це для загального потоку властивості крові, групи крові. І також є на цьому слайді представлені гіперпосилання на відео в YouTube. Це не наше відео, але вони доречні зараз тут представлені. Ви можете скопіювати посилання і подивитись, це первинний гемостаз і роль тромбоцитів. Також це вторинний гемостаз, каскади коагуляції і базисна фармакологія антикоагулянтів. Важливе відео для розуміння всієї антизгортаючої системи. Ну, а ми сьогодні тільки коротенько повторимо лекційний матеріал. От зараз я перемикаю слайди, і треба зазначити, що взагалі згортання крові це захисна реакція організму, яка не дає втратити велику кількість крові. Як правило, це ферментативний процес. І чинники, які допомагають в цій реакції або в цьому процесі, ви бачите на слайді. Їх поділяють на ті, що містяться в плазмі крові, і ті, що пов'язані з тромбоцитами. Так їх і поділили назви тромбоцитарні або плазменні фактори згортання. Їх велика кількість. Нумерацію проводять або римськими і арабськими цифрами для того, щоб не плутати їх, але тут не повна картина, яка описує всі чинники. Ще вчені, да, наука відкриває нові і нові фактори згортання. Ну, ми сьогодні не маємо змоги
глибоко розібрати цю тему, я тільки даю вам канву. Ви маєте матеріал лекційний на нашому порталі Moodle, і я думаю, самостійно ви здужуєте цей матеріал. Ми сьогодні більше обговорювати будемо і продивлятися відео до лабораторних, а механізми гемостазу обговоримо коротенько. Ну, по-перше, його поділяють на первинний та вторинний гемостаз. Первинний, зараз вже представлено вам деякі малюнки на слайді. Первинний ще називають судинно-тромбоцитарний. А хто конспектує зараз заняття, можете записати, що первинний гемостаз, він же судинно-тромбоцитарний. Має у своєму складі декілька реакцій. Ну, по-перше, треба зазначити, що первинний гемостаз проходить в судинах мікроциркуляторного русла, тобто дуже дрібних судинах, діаметр яких дорівнює діаметру капілярів. І в будь-якому випадку будь-яка людина в своєму житті сторкалася з цією ситуацією, коли ну, просто пошкоджена шкіра на пальці, наприклад. Так? І перша реакція, яка відбувається в цей час, це саме судинна реакція. Ми бачимо на слайді під номером 1 зазначено спазм судин. Судин дрібних, звісно. І при цій реакції буде короткочасна зупинка кровотечі. Тобто при ушкодженні, ну, наприклад, це був розріз, так, якимсь гострим предметом, ми спочатку не побачимо крові, що виділяється. Ну, чим це хімічно викликається, це просто викид адреналіну, як ви знаєте, медіатор нервових закінчень, що ушкодження. Звісно, ми відчуємо біль, він може бути не дуже сильний, але цього достатньо для того, щоб викинути адреналін, який буде звужувати судини. Дія короткочасна, десь декілька секунд, і далі вже судини знову розслаблюються і кров починає виділятися через ушкоджений отвір, отвір ушкодження. Так? Ми побачимо кровотечу невеличку і далі під номером 2 ми бачимо наступний етап первинного гемостазу – це утворення тромбоцитарної пробки. Якщо це тромбоцитарна реакція на ушкодження судини, то треба зазначити, що в кровоносному руслі зазвичай невелика кількість тромбоцитів циркулює разом з еритроцитами. Ну, десь для людини це близько 300 тисяч клітин в міліметрі кубічному. І головний такий головне депо цих клітин в організмі – це селезінка. Якщо ушкодження буде дуже великим, то тромбоцити викидаються з селезінки і збільшується їх кількість в циркулюючій крові. Вони зазвичай мають форму рисового зернятка. На цьому малюнку вони вже в вигляді шиповатих клітин таких, так, вони активовані. Але спочатку вони виглядають просто як дрібне рисове зернятко. Ви подивитесь в наступних відео, будуть у нас фарбовані мазки крові, і там ви побачите тромбоцити. Дуже дрібні клітини, але коли вони відчувають ці фактори ушкодження судинної стінки, в них активуються елементи мембрани, і ми бачимо наступний етап 2.1 прилипання або адгезія тромбоцитів до волокон ушкодженого колагену. Колаген – це білок, який вбудований, да, вмурований в стінку судин. Він тут позначається буквою К.
тромбоцити формують такі містки під впливом фактора В'єлібренда і починають приліпати до цих волокон ушкодженого колагену. Такий вже тромбоцит, він, бачите, має вирости і називається активованим. Надалі відбувається більша активація і бачимо 2.2 вже. У нас наступний етап – це зміна, остаточна і незворотня зміна форми тромбоцитів. Вони стають з округлих клітин шиповатими. І за допомогою цих виростів з'єднуються один з одним і утворюють таке накопичення, яке з часом починає агрегацію, тобто ущільнення, незворотнє зліпання і формується білий тромб. Хоча на малюнку він намальований червоним кольором, але сам тромб дійсно білого кольору, тому що реально тромбоцити не мають в собі ніякого кольору, тобто вони білі, прозорі під мікроскопом, і взагалі та дуже трудно, так важко побачити їх неозброєним, не нафарбованому склі, на відміну від еритроцитів. Еритроцити, дійсно маючи хромопротеїн, мають реальне натуральне забарвлення рожевого кольору, червоного кольору, якщо їх багато нашаровано один на одне. Але тромбоцити і ще й білі клітини крові, вони майже невидимі. Тому і тромб формується саме білого кольору. Якщо у нас на поверхні ушкодженого пальця, да, формується таке липке утворення, да, яке заклює якби шкіру і кровотеча припиняється, то треба зазначити, що там в переміжку з тромбоцитами ще будуть еритроцити, так? І тому цей колір він буде червоний, а не білий в реалії. Так? Так, цього етапу буде достатньо для того, щоб припинити кровотечу в дрібних судинах. Але якщо ушкоджена судина великого діаметру, то тиск крові в ній дуже великий. І цей тромб, білий тромб, який утворився за рахунок роботи тромбоцитів, він просто не утримує стінки судини. І його вимиває потоком крові. І такий гемостаз буде неефективний. Він проходить в судинах великого діаметру, але постійно цей тромб виривається, вимивається з потоком. І краще тут буде працювати наступний коагуляційний гемостаз. Тобто вторинний гемостаз, він ще називається коагуляційний. Ви бачите першу, другу і третю фазу його утворення. Тут же працюють саме ферменти. І ми бачимо, що ну, це теж така дуже примітивна схема для того, щоб ви мали уявлення проходження цієї реакції. Перший етап її – це утворення з неактивного ферменту протромбокінази. Ми її активуємо в організмі, так, під дією різних факторів. І вона стає активною. Нагадую ще раз, що назви всіх ферментів заканчуються на ази, так? І майже всі ферменти, вони знаходяться в організмі спочатку в неактивному стані. Вони є каталізаторами реакцій, тобто пришвидшують деякі реакції. І для того, щоб контролювати цей процес, є речовини, які їх можуть активувати. От в цей час, коли пройшло ушкодження судини великого діаметру і нічого не допомагає, тобто первинний гемостаз неефективний, активується протромбокіназа,
Вона вже буде називатися з протромбокінази, вона стає тромбокіназою просто без про. І діяти вона буде на наступну речовину протромбін. Таким чином, під дією ферменту тромбокінази протромбін перетворюється в тромбін. Це теж біологічно активна речовина. І коли протромбін накопичується в достатній кількості, він починає активувати, перетворювати в нерозчинну форму вже згаданий нами попередньо білок фібриноген. Ми його згадували, коли обговорювали формування згустка крові при отриманні сироватки. І ми казали, що сироватка – це дефібринована плазма. І так, неактивний, невидимий оку, розчинна форма фібриногену стає білими нитками, от як на цьому фото, і цей білок вже називається фібрін. Фібрін має здатність розтягувати свої нитки, він дуже еластичний, він як в сітку уловлює еритроцити, і таким чином він може створювати супротив тиску, доволі великому тиску, який дає нам так серце. В судинах створюється тиск крові. Таким чином формується червоний тромб. Далі, якщо організм все ж таки зупинив кровотечу, з часом ці нитки починають підсихати, еритроцити теж втрачають вологу, вони теж підсихають, відбувається ретракція, зменшення в об'ємі цього тромбу, стінки судин стягуються, і далі буде йти вже процес лізісу цього тромба, так як всі етапи формування тромбу повинні закінчитися в кінці кінців заживленням цих тканин, відновленням їх і лізуванням тромбу, який буде на цей час вже заважати нормальній циркуляції крові. Швидкість згортання, тобто швидкість всіх цих процесів, які ми обговорювали, залежить від різних факторів. По-перше, фактор, ви бачите, залежить і від виду тварини, різне по часу, кількість хвилин, за який час це відбувається. Дуже велика залежність від температури довкілля. Ви бачите, в дужках написано активності ферментів. Ви знаєте, що ферменти працюють в доволі невеликому діапазоні температурних цих меж. Зазвичай всі ферменти людського тіла та всіх савців працюють в межах 37, так? Ну, 36,5 найкраща температура, 37-38 градусів. Вища температура їх може або вимикати, або робити їх навпаки більш активними, що теж не дуже гарно. Якщо температура занизька, то ферменти не працюють. Тому ви бачите, реакція згортання крові сповільнюється на холоді. Ну, зазвичай найкраща температура десь плюс 4 градуси Цельсія, яку ми використовуємо такий, да, сумка-холодильник. Туди можна поміщати проби крові. Якщо вам треба донести їх до лабораторії або кудись відправити, тобто це може бути термос з льодом або спеціальне обладнання, що охолоджує, але не заморожує кров. Третій чинник – це стан центральної нервової системи. Стреси, наявність адреналіну, ви бачите, так? Активність його, больові реакції, звісно, прискорюють згортання. Так. Чинники, що уповільнюють згортання крові, як я вже нагадувала, це низька температура, але не мінусова.
Це поверхня судин всередині нашого організму. Воно повинно бути неушкодженою, гладенькою. І також це мається на увазі і поверхня ємкості, в яку набирається кров. І бачите, антизгортаюча система. Всередині нашого організму є постійні натуральні антизгортаючі молекули, або ми додаємо спеціальні розчини і спеціальні речовини, які не дають згортатися крові. Ну і чинники, що прискорюють згортання крові, це підвищена температура, солі важких металів і дія симпатичної нервової системи, що є стресовою. Тут ви бачите на слайді саме постійні антикоагулянти, відомий всім гепарін, гепар – це печінка, так, тобто речовина виробляється саме в печінці. Також ми можемо брати кров на гепарин, ви знаєте, да? Ну, так як це хімічна природа цієї речовини, це ефір, це розчинник, речовина, яка може руйнувати ліпідні зв'язки, то додаємо в кров дуже-дуже малу концентрацію цієї речовини. Хоча в аптеці ми можемо придбати 1 мл в ампулі, але в пробірку ми навіть не крапаємо там, кількість повинна бути просто на напилення, на напилення в вигляді дрібних крапелек на скло пробірки. Хоча ви побачите, що пробірки є вже готові, вони вже з напиленням, там є спеціальні гелі для отримання сироватки і плазми, або з антикоагулянтом, або навпаки з регулятором згортання. Ну і на слайді ви бачите, що є антикоагулянти, що утворюються в організмі під час вже наявності ушкодження. Наступна наша тема, це, яку ми зараз розбираємо, це саме гемотрансфузія або переливання крові. Ми повинні трішки торкнутися імунної системи, зараз розібрати цей важкий матеріал, великий, і далі ми будемо продивлятися відео до лабораторних робот. Ще в 17 столітті були спроби перших переливань крові, навіть тут є ілюстрація з стародавніх підручників медицинських, де показано переливання від ягня до людини. Причому це переливання ще і вдалося, воно було вдалим. Воно показало лікувальний ефект, і цей юнак, він залишився живим. Хоча, звісно, зараз це виглядає як ну, якась надзвичайна подія, тому що ми знаємо, що переливати від тварин кров до людини і навпаки неможливо. Тільки в 19 столітті, ну майже в 20-му, да, ви бачите, 1900 рік, було відкрито три головні групи крові, і через 30 років тільки, ну це були важкі часи, ви знаєте, було Перша світова війна, да, багато таких подій у світі, коли людям було не до науки, да, тільки в 30-му році вчений був удостоєний Нобелівської премії за відкриття свої, хоча трішки пізніше, вже через 20 років, по-моєму, було встановлення існування ще четвертої групи крові в системі AB0. Зараз ми розберемо, що таке система AB0 і як визначити кров в цій системі. Тобто, спочатку ми з вами повинні розібрати, що така імунна відповідь організму, що таке антигени та антитіла.
Для того, щоб наш організм орієнтувався, що є для нього інородним, в нашому організмі є система, яка ідентифікує, ну, насамперед, білки, чужеродні білки, які потрапляють до нашого організму. Як вони можуть потрапити? Це може бути мікроб, це може бути пильця дерев з пилом, проникаючи через наші легені. Це може бути щось інородне, що потрапило через ушкоджену шкіру, слизову і так далі. Ну, наприклад, брудна рана. І наша імунна система ідентифікує і намагається позбавитись від цього чогось інородного. І таким чином чинник, який потрапив чужеродний, він називається антиген, а на нього виробляються в організмі антитіла. Якщо ми будемо розбирати на прикладі мікроорганізму, то, звісно, на поверхні мембрани цих мікроорганізмів знаходяться їх власні білки, генетично ідентичні цьому мікробу. Да? І в нашому організмі виробляться специфічні білки, антитіла саме до цих мікробних протеїнів. Саме це і є, наприклад, формою імунітету, який допомагає нам боротися з повторною появою цього мікроба в організмі. Ну, я не буду зараз дуже глибоко заглиблюватися в імунологію, це нам зараз не потрібно. Я просто показую вам, що якщо еритроцит, на поверхні якого знаходяться білки, вчені їх ідентифікували і назвали буквою A, ви бачите, да? Просто A-білок, то в організмі, в який потрапив цей чужий еритроцит, до цих білків A сформуються спеціальні білки, антитіла, і вони теж будуть позначатися першою буквою алфавіта – альфа. Алфавіти різні, це англійський, да, це буде грецький. І ця альфа, вона буде приклеюватися до A-білків, тобто вони злипаються. Цей еритроцит вже не може виконувати свої функції. І ці білочки, антитіла, вони ще будуть притягувати до себе білі клітини крові, клітини імунного захисту. І це вже буде відпрацьований клітинна відповідь, так? Клітинний імунітет. І з часом цей чужеродний еритроцит, він буде ліквідований фагоцитозом. Тобто його зжирають нейтрофіли і зачищається саме наявність його в організмі. Він буде ліквідований. Крім цих білків A, в організмі можуть бути еритроцити, на поверхні яких присутні білки B. А крім того, є ще форма, така група крові у людини. Еритроцити можуть мати і A, і B білки на поверхні мембрани. В цій системі AB0 виявлено тільки дві форми білків – A і B. І така їх комбінація. Но бувають ще еритроцити, тобто люди, в еритроцитах яких не виявлено жодного з цих білків і жодної комбінації. Так? Тобто вони нульові. Тому цю систему, саме ідентифікацію по двом білкам A і B, назвали системою AB0. Тобто комбінації такі, або жодного з цих білків, або і той, або тільки B і A. Назвали групи ці під назвою букв, і також є просто нумерація. Перша група крові – це нульова, друга група крові – це білок A, третя група крові – це білок B, і четверта група крові – це білок і A, і B.
Так, і тепер ми подивимось, що буде відбуватися при переміщенні еритроцитів від донора, тобто тої особи, яка дає еритроцити, до реципієнта, тої особи, яка приймає еритроцити при переливанні. Наша задача не дати змогу, не дати змоги зустрітися антитілам з антигеном. Нагадую, антиген – це саме білок на поверхні еритроцита, а антитіло – це білок імунної відповіді в плазмі. Справа в тому, що у людини, наприклад, першої групи крові, в плазмі будуть присутні бета-антитіла. У людини з білками на еритроцитах B будуть присутні альфа-антитіла. У людини з нульовою групою в крові будуть присутні і альфа, і бета-антитіла. І в четвертій групі ми бачимо не альфа, не бета-антитіл. Їх нема. Є спеціальні назви цих білків, і тих, що на поверхні мембрани, і тих, що в плазмі, для того, щоб їх відрізняти просто від імунних білків і білків імунної відповіді, їм дали трішки специфічну назву. Ті, що на поверхні мембрани, називаються аглютиногенами, ті, що в плазмі, називаються аглютинінами. Вся реакція визначення груп крові називається реакцією аглютинації. Якщо перекласти на нашу мову, це просто злипання. Злипання антигенів, аглютиногенів на поверхні еритроцитів з білками плазми, антитілами, аглютинінами. І так, що відбувається? Нам не можна допустити от такої реакції. Тобто, A-білок на поверхні еритроцитів не повинен зустрітися з альфа-білком, і B-білок на поверхні еритроцита не повинен зустрітися в одній крові з бета-аглютинінами і так далі. Для того, щоб не утворювалась аглютинація, зліпання еритроцитів і далі гемотрансфузіонний шок. Тому нам треба визначити, чи який білок саме знаходиться на поверхні еритроцита донора і які білки присутні в плазмі реципієнта. Для того нам треба просто взяти кров донора і реципієнта і попередньо встановити саме яка у них група. Для того, щоб це зробити, ми повинні використати спеціальні сироватки з антитілами. Зараз вони називаються моноклональні антитіла. І ці сироватки додаються в крапельку крові особи. Так, і якщо відбудеться специфічна реакція аглютинації, то таким чином ми і визначаємо, яка група у людини. Ми подивимось відео до цих лабораторних робіт. Зараз я не буду обговорювати. Раніше, на початку 20-го століття, так як банків крові було небагато у світі, то дозволялось переливати першу нульову групу крові до всіх інших груп. Так як в неї, ви бачите, нема антигенів A і AB, то один раз дозволялось переливати цю кров і в другу, і в третю, і в четверту. Але зараз це правило відмінили, і переливання допускається тільки від групи в групу. Тобто людина, яка має першу групу, вона приймає в себе тільки першу. У людини, у якої третя група крові, вона приймає тільки третю. Ми з вами обговорили систему AB0, так? І сказали, що в цій системі присутні два аглютиногена, білки A і B. Але ви чули, я впевнена, що існує система резус-фактор. Це значок, позначка, яка зазначає цю групу білків. І тут ми вже бачимо білок C великий, білок C маленький,
з позначкою W, D-білок, І-білок і так далі. Тобто тут вже нараховується велика група білків, які знаходяться на поверхні еритроцита. Якщо вони встановлюються, то людина має резус-фактор позитивну групу. Якщо вони відсутні, то резус-фактор негативний. Ну, треба зазначити, що більшість людей, десь 85%, будуть резус-фактор позитивними людьми, а тільки 15% мають резус-фактор негативну групу. Тобто, я впевнена, ви бачили позначки на одежі, спецодягу, на медицинських справках, да, коли визначили групу і резус, то пишуть, ну, наприклад, перша група, тобто білок A, резус-фактор позитивний, тобто ця стандартна позначка. Ну, тут показаний моноконфлікт при вагітності у жінок, така реакція може бути у коней. Я думаю, ви цей матеріал подивитесь в лекції. А ми з вами переходимо саме до лабораторних робот, визначення груп крові. Це робота номер 2. І ми бачимо, що при переливанні крові, нагадую вам назву, це гемотрансфузія, необхідно з'ясувати питання сумісності крові потенціального донора з кров'ю реципієнта, тобто особи, яка приймає кров, і визначити групу крові та резус-фактор. В еритроцитах сільськогосподарських тварин знаходиться значна кількість кров'яних чинників, антигенів, які при переливанні крові зустрічаються з одноіменними антитілами і дають реакцію аглютинації або гемолізу. Нагадую ще раз, що гемоліз – це руйнування еритроцитів. Сам матеріал по групам крові у сільськогосподарських тварин ви можете знайти в лекційному матеріалі. У 40-х годах виявили в еритроцитах мавп виду макака резус чинник, який ми називаємо резус-фактор або резус-аглютиноген. Цей аглютиноген міститься у 85% людей. Ми називаємо цю кров резус-позитивна, і тільки 15% людей не має цього резус-фактора. Якщо кров людини, що містить чинник резусу, перелити людині, що не має його, то у нього, у цієї людини, в організмі утворюються імунні антирезус аглютініни. Повторне переливання, введення такої крові людині, резус позитивної крові, може привести до розвитку гемотрансфузійних ускладнень. І для визначення чинника резусу застосовуються сироватки, що містять антирезус аглютиногени, які виготовляються в усіх 4 групах системи AB0. Групи крові у сільськогосподарських тварин ще повністю не вивчені. Ви бачите, велика кількість і білків, і груп. Тобто ми з вами розібрали для людини 2 групи в системі AB0, так? І 2 групи резус-фактор системи – позитивна, негативна. Для порівняння приводимо методику визначення груп крові у людини. І ми бачимо, що сироватка крові одного індивідуума здатна склеювати еритроцити іншого. Цей процес називається аглютинацією. У сироватці крові є аглютініни альфа і бета, які здатні склеювати еритроцити, а в еритроцитах містяться аглютиногени A і B. Аглютинація еритроцитів відбувається, коли чинник A донора зустрічається з чинником альфа реципієнта, а чинник B донора з чинником бета реципієнта. Залежно від вмісту тих або інших чинників, кров людини поділяють на 4 групи крові. І зараз ми бачимо цю таблицю, яка представлена в вашому зошиті. А мета нашої роботи – це ознайомлення з методикою вивчення груп крові у людини. Для роботи нам буде необхідна кров, ефір, спирт, скарифікатори, спиртівка, вата, наочне скло, олівець для скла, 2 скляні палички
І стандартні сироватки моноклональних антитіл. Це першої, другої, третьої та четвертої групи. Вони забарвлені в різні кольори. Це спеціальне забарвлення для того, щоб візуально було легше визначити, в яку сироватку ми додаємо кров і в якій пройшла реакція. Забарвлення стандартне для іноземних сироваток і для наших вітчизняних. Це безбарвне буде першої групи, друга група блакитна, третя рожева і жовта це четверта група. Ход роботи на чисте знежирене скло ми робимо позначки олівцем. Зліва ми поставимо, це буде у нас сироватка другої групи, справа третя група, тобто друга це буде B і, вибачте, це буде A і B. Різними піпетками наносимо на це скло краплі сироватки стандартної. Скляною паличкою беремо краплю крові і змішуємо з сироватками. А потім першою групою, вибачте, другою і третю групу перемішуємо. Впродовж 2-3 хвилин наочне скло залишаємо неторканим, тобто для проходження реакції. І далі з часом ми побачимо реакцію аглютинації. Вона або відбувається в одної з крапель, або не відбувається взагалі, або може відбутися в обох крапельках одночасно. Тобто, якщо не відбулось реакції склеювання з антитілами альфа та бета, то ця кров не містить ні А, Е, ні Бі білків, тобто це перша група крові нульова. Якщо відбулось в обох краплях, то там в наявності і Е, і Бі білки, тобто це четверта група крові. Ну а далі треба дивитись по результатам, в якій сироватці відбулася реакція. Так, ну і тут приблизна кількість людей, які мають у відсотках, так, які мають першу групу крові, десь 45% земного населення, це скільки? Друга, третя і четверта група крові доволі рідка така, да, не дуже часто зустрічається ця кров, особливо якщо резус-фактор теж буде негативний. Зараз ми продивимось відео лабораторних робіт і далі будемо ще розглядати лабораторні по згортанню. Согласно порядку номеров и
исследуемых образцов 1, 2, 3, 4. Для исследования может браться как цельная кровь, так и центрифугированная кровь. В настоящее время наиболее часто для забора образцов используются пробирки с К2, К3 и ДТА, которые позволяют работать с жидкой кровью. Приступаем к исследованию. Вносим осадок неотмытых эритроцитов первого образца по одной маленькой капельке в соответствующие лунки планшета. Берем новую пипетку для нового образца. Вносим эритроциты второго образца в соответствующие лунки планшета. По одной маленькой капле пипетку скидываем. Берем новую чистую пастеровскую пипетку. Вносим эритроциты третьего образца по одной маленькой капле в соответственно промаркированные лунки планшета. Берем эритроциты четвертого образца. Вносим по одной маленькой капельке эритроцитов в соответствующие лунки. Пробирку закрываем. Теперь, поскольку мы промаркировали планшет, вносим по одной большой капле целиклонов либо моноклональных антител, не касаясь лунки либо образца. Вносим следующий реагент, анти-Б, по одной большой капле, рядом с каждым образцом. Вносим реагент анти-АП, по одной большой капле, не касаясь образца. Вносим реагент анти-Д-супер для определения резус-принадлежности. Соответствующие лунки вносим по одной большой капле физиологического раствора. Можно внести по две капли. Перемешиваем образцы с реагентами, используя для этого каждый раз новую стеклянную либо пластиковую баночку. Переворачиваем песочные часы, запустив отсчет времени на 3 минуты. В течение этих 3 минут мы можем слегка покачивать планшет для лучшего перемешивания реагентов. После того, как 3 минуты истекли, мы оцениваем результат. Внесение одной либо двух капель физиологического раствора лунки дополнительно никак не изменяет результат реакции, если она специфическая, однако помогает устранить неспецифическую агглютинацию. Физиологический раствор в данном случае используется как дополнительный контроль, который позволяет выявить аутоагглютинацию. Итак, оцениваем результат исследования образца номер 1.
ионом антиден супер произошла хорошая агликинация, которая позволяет нам заключить, что в данном случае резус-принадлежность данного исследуемого образца положительна. С физиологическим раствором натрия хлорида агликинации нет. Аутоагликинации, соответственно, отсутствует. Делаем на планшете либо в журнале себе сразу запись по нему, что поскольку антиген на эритроцитах А и Б отсутствует, исследуемый образец относится к первой группе по системе АБ0, поскольку наличествует антиген D, резус-принадлежность у нас положительная. Для второго образца смотрим результаты. Наступила агглютинация с целиклоном анти-А, следовательно, выявлен антиген А на исследуемых эритроцитах. С целиклоном анти-Б агглютинации нет. Наступила агглютинация благодаря антигену А с целиклоном анти-АБ, который здесь используется как некий контроль. Соответственно, исследуемый образец принадлежит группе крови А2 по системе АБ0. С целиклоном анти-Д супер также произошла агглютинация, следовательно, мы имеем здесь вторую резус-положительную группу крови, о чем делаем соответствующую отметку. Смотрим результат исследования для третьего образца. Агглютинации с целиклоном анти-А у нас отсутствует. Есть агглютинация с целиклоном анти-Б, которая позволяет заключить, что у нас в данном случае антиген Б присутствует на эритроцитах. И антиген Б на эритроцитах также реагирует с целиклонами анти-А. А вот агглютинации с целиклоном анти-Д супер у нас нет. Следовательно, данный образец имеет принадлежность к группе крови по системе АБ0 Б3, а резус принадлежность образца отрицательна. Смотрим результат исследования для четвертого образца. Агглютинация наступила с целиклоном анти-А, агглютинация наступила с целиклоном анти-Б. Соответственно, на эритроцитах антиген А и антиген Б выявлены. Они же прореагировали с целиклоном анти-АБ. В данном случае с анти-Д супер у нас также эритроциты исследуемые прореагировали. Делаем предварительное заключение, что исследуемая кровь принадлежит группе АБ4, по системе АБ0, резус-принадлежность положительная. Наступна лабораторна робота, яку ми сьогодні повинні обговорити, це робота 3 – визначення швидкості сідання крові. Сідання крові представляє захисне пристосування, що проявляється при ушкодженні судин. Воно визначається часом від початку виходу крові з кровоносної судини до утворення згустку крові. Сідання крові – складний процес, в якому беруть участь ферменти. Метою роботи є ознайомлення з процесом сідання крові і чинниками, що впливають на швидкість сідання. Для роботи нам необхідна цільна кров, спирт, ефір, спиртовий розчин йоду, скарифікатори, спиртівка, вата, скло і скляні палички. По ходу роботи ми беремо дві краплі крові і розміщуємо на знежиреному склі. Через кожну хвилину наочне скло нахиляють і спостерігають за формуванням крапель, поки кров не сядеться, тобто вона повинна згорнутися. Через кожні 30 секунд крізь краплю крові на склі проводять препарувальною голкою та спостерігають за нитями фібріну, що тягнуться за голкою. Час від нанесення крові на скло до її сідання і саме заносять до спеціальної таблиці. І нижче ви бачите швидкість сідання крові у деяких видів тварин. Зараз ми подивимось лабораторну роботу, яка іншим методом, але теж показує нам час сідання крові у людини. Протирається панець для забору крові спіртом повністю. Протирається сухою ванною грудою. Вторую ванную груду, намочила спіртом, протираю місце прокола. Откладываю в сторону. Беру сухую ванную труду, протираю пальцы.
крови. Прикладываем. Спасибо пациенту. Берем скарификатор. Засекаем секундомером. Каждые 30 секунд я должна проверять, не появились ли первые сгустки. Начало свертывания крови. Теперь нужно каждые 10 секунд проверять. Долго есть маленькие ниточки фибриногена, значит, мы ошибочно определили начало время свертывания крови, потому что такое может случаться. При данном случае у нас, кстати, острое респираторное заболевание, и может такое случаться. Значит, нужно ждать, когда ниточки станут более явными. Так, в даному випадку 4 хвилини 49 секунд – це був час згортання крові у людини. І так, ще раз нагадую вам завдання на проглядання відео. Це відео 1 по посиланню в YouTube «Первинний гемостаз тромбоцити».
Потім посилання на друге відео – вторинний гемостаз, каскади коагуляції. І третє відео – це базисна фармакологія антикоагулянтів. Побачимось наступної пари і будемо далі розглядати фізіологію крові. До побачення!